Сьогодні у випуску. Жителя Кропивницького району підозрюють у співпраці з російськими спецслужбами. Дикі кабани напали на кропивничанина. Як врятувався? У селі Іванівка Кропивницького району родина загиблого військового відновила спортзал у школі, де він навчався. 37-річного жителя Кропивницького району підозрюють у державній зраді та шпигунстві. Справу розглядають у Кіровському суді Кропивницького. Чоловік заборонив показувати його обличчя. Зі слів прокурора Ігоря Джавадяна, на початку року підозрюваний почав співпрацювати зі спецслужбами Росії. Отримував від них завдання про передачу інформації стосовно переміщення техніки військових. В подальшому вказана особа отримала завдання щодо працевлаштування на одне з оборонних підприємств Кіровоградської області з метою отримання інформації щодо господарської діяльності. Під час допуску його до вже роботи і під час якої він мав доступ також до приміщень вказаного заводу, вказаною особою було сфотографовано документи з обмеженим доступом та передано месенджерами представникам країни-агресора. Каже, підозрюваного затримала СБУ в липні. Тоді суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Прокурор клопотав продовжити строк тримання під вартою 60 діб без права внесення застави. Адвокат Сергій Шведов заперечував. Відсутні ризики, які перешкоджали обвинуваченому з'являтися в судове засідання та дотримуватися інших обов'язків, які будуть покладені на нього судом. За вказаних підстав я вважаю за доцільне змінити його запобіжний захист тримання під вартою на домашній арешт. Також адвокат запропонував для безпеки учасників судового процесу зробити розгляд справи закритим. У мене вдома дуже тяжка ситуація по поводу моїх близьких, рідних, брата, мамки. Знаходяться в СІЗО, там такі умови, які дуже шкідливі для мого здоров'я. Суд клопотання адвоката не задовольнив. Сторонам не надано суду будь-яких доказів та відомостей, які вказували на загрозу безпеки особам, які беруть участь у кримінальному провадженні. То прокурором заявлено клопотання про продовження строків тримання під вартою обвинуваченого. Обвинувачений в разі суванні більш м'якого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, може переховуватися від суду, впливати на свідків. Суд вважає доцільним продовження тримання обвинуваченого під вартою на 60 днів без права внесення застави. Наступне засідання призначили на 27 листопада. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Суспільне новини, Кропивницький. Тут, на цьому місці, я їх побачив. Ішли вони зі сторони оцих дерев. Вони возле мене збіглися, самки трошки далі, самець, тобто, почав йти на мене. 31-річний Віктор Ткаченко показує місце в передмісті Кропивницького, де в понеділок зустрів чотирьох диких кабанів. На дорозі сліди ратиць тварин. Ось один, другий, туди далі в болото, третій. Того дня, згадує чоловік, не дочекався маршрутку. Вирішив скоротити шлях з Кропивницького до села Соколівське, де живе. Це був такий ступор, такий шок, що його було десь кілограм 120. У холці він вище, тобто я ж кажу, десь метр 20, ну, десь мені як по пояс він. Самка менша, самка десь кілограм 75-80, він почав проявляти агресію, а в мене з собою навіть нічого не було. Так як я знаю, що тікати не треба, я не тікав. Тобто я йшов задки і держав попереду пакет, і коли він до мене різко підходив, я цим пакетом старався його акуратно відганяти, але він мене не пропускав. І метрів 200 він мене преслідував аж до центральної дороги. І коли вже ми вийшли на фонарі, вони далі мені дороги вже не давали. І якраз їхала машина, і чоловік Олексій, його звати, дякую, він мене швидко підібрав. З рятівником Віктора ми поспілкувалися телефоном. На зріст, як собака, велика собака. А коли вже приблизився ближче, то вже зрозумів, що це ніякі не собаки, а настоящі кабани. Це фотографія двох диких кабанів на цьому місці. Отримав її після того, як про зустріч з кабанами розповів в соцмережі, показує Віктор. Одна жіночка в коментарях мені прислала фото, що дійсно бачила двох кабанів. Віктор Ткаченко за освітою ветеринар, говорить, знає про поведінку кабанів. Дикий кабан – це дуже рухлива, крупна тварина, вона всеядна. Нападати можуть. Кабан може розвивати швидкість до 40 км в час. Він збиває з ніг,
і своїми бивнями, кликами, тобто може нанести дуже сильні пошкодження. Дикі кабани можуть переносити хвороби, небезпечні для людини, сказала речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко. Дикі кабани також можуть хворіти і бути носіями вірусу сказу, який також є надзвичайно небезпечним для людини у випадку прямого контакту, нанесення подряпин, ослинення ділянок шкіри, потрапляння на слизові оболонки, може відбутись інфікування людини. В такому випадку обов'язковим є проходження людиною профілактичної вакцинації, тому що сказ – це хвороба, на жаль, смертельна. Віктор Ткаченко вважає, причина появи диких кабанів у населеному пункті – пошук їжі. Плюс тут, як ми бачимо, є дубова посадка, тобто тут багато жолудів. Можливо, вони просто прийшли, так сказати, в пошуках їжі. Цією дорогою їздить щодня. Диких кабанів досі не зустрічав, говорить місцевий житель Борис Бочак. Фазани є, лисиця, бігає, їх треба відстрілювати. Кабанів не було ще, ми б їх постріляли. Під час воєнного стану діє заборона на полювання, каже заступник голови обладміністрації Павло Конопко. Ми продовжуємо ініціювати питання щодо дозволу на рівні Міністерства природних ресурсів Українському товариству мисливців та рибалок право на відстріл. Це зменшить можливості тварини підходити до населеного пункту. Так вблизь багато тварин мігрують з Донецької, Луганської території, Харківської території. Віктор Ткаченко говорить, цією дорогою більше не ходитиме. Антоніна Крейтер, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Це укриття у ліцеї села Мошорине Кропивницького району. Його площа – майже 1500 квадратних метрів, розрахована на одночасне перебування 2,5 сотень людей. У школі навчаються майже 200 учнів, розповідає директорка Наталія Димешко. Коли є сигнал «повітряна тривога», діти спускаються в укриття, і тут продовжуємо ми освітній процес. Облаштували, зробили ремонт. Щодо стану цього укриття, окружна прокуратура подала позов в суд. Будівля ліцею на балансі сільради. Всього до судів Кіровоградщини подали 26 позовів на усунення порушень про облаштування укриттів, сказав керівник обласної прокуратури Ян Стрелюк. Деякі з цих позовів вже задоволені, а саме 6. Ці позови стосуються балансоутримувачів цих укриттів. Рішення суду звучить зобов'язати балансоутримувача привести укриття до умов, які придатні до використання. Причина судового позову щодо укриття у Мошоринському ліцеї – ось ця стіна, пояснила директорка. Це є цоколь, який потрібно зробити відмостку, і з вулиці затікає, на жаль, вода і потрапляє. Каже, стан укриття перевіряючі оцінили як обмежено, готове для використання за призначенням. Потребує відмостки саме цокольний поверх, оскільки саме ось ця частина – це є укриття. Своїми силами ми зробили тимчасову відмостку для того, щоб вода не потрапляла в підвальне приміщення. Про судовий позов прокуратури не знає, сказав голова сільради Андрій Боріченко. У нас немає жодних відомостей, жодних позовних заяв, направлених судом. В рамках підготовки до початку навчального сезону на вказане укриття, в якому ми зараз перебуваємо, сільською радою витрачено 280 тисяч гривень. Також витрачено 100 тисяч коштів із фонду ЮНІСЕФ. І планується до кінця завершення сезону, називаємо його так, будівельних робіт, ще 250 тисяч гривень на облаштування відмостки. Каже, триповерхову будівлю школи у 2018 році почали утеплювати. Облаштування відмостки входило до проєкту. Опікувалося цим будівництвом управління капітального будівництва облдержадміністрації. Відповідно, балансоутримувачем була Знам'янська районна державна адміністрація. Роботи не закінчені, підрядник зник. Було порушено кримінальне провадження. Ми намагалися в 2021 році від правоохоронних органів дізнатись, в якій воно все-таки стадії. Жодних відповідей. Я хотів би передати офіційну заяву до тієї ж самої Знам'янської прокуратури. Хай займуться краще цими питаннями. Відповідальність за стан укриття несе власник, пояснив прокурор. Нами зареєстровано 10 кримінальних проваджень за фактами можливого зловживання службовим становищем, службовим особам, які допустили ці порушення. Більше 30 мільйонів вже виділено з державного бюджету, зокрема, на облаштування укриттів в дитячих навчальних закладах. Також перевіряється і бездіяльність органів державної влади місцевого самоврядування, які допустили ці порушення.
Нині в області завершили першу щоквартальну перевірку укриттів, розповів начальник обласного управління з питань цивільного захисту населення. Перевірено 2115 укриттів. Із них 652 – це захисні споруди, це сховище і ПРУ, і 1367 – це непостійші укриття. На даний час 120 не готові до використання за призначенням. Голова Субоцівської громади каже, судовий позов до сільради щодо стану укриття не визнає. Усунути недоліки в укритті планують за 2 тижні. Антоніна Крейтер, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. У школі села Іванівка Кропивницького району хвилиною мовчання вшанували пам'ять колишнього випускника – військового Дмитра Щербаня. На екрані його світлини за життя. Цю школу він закінчив 15 років тому. До вторгнення Росії в Україну працював у Польщі. Повернувся і пішов на фронт. Служив гранатометником в 95-й бригаді, розповіла рідна сестра військового Ірина Кучинська. Він приїхав 1 серпня і 4 серпня він пішов в воєнкомат. Він пішов як добровольця. Завжди з улибочкою, завжди. Він ніколи не казав, що в мене щось болить, завжди любив пошути. Каже, 2 листопада рік, як брат загинув у бою поблизу села Невське Луганської області. Хочу передати музей, як його пам'ять. Ці особисті його речі, цей військовий квиток, годинник. У пам'ять про Дмитра Щербаня його мама передала школі частину виплати від держави – 500 000 гривень. Попросила, щоб за ці гроші відремонтували спортзал. Мама запропонувала увінчити пам'ять про сина таким чином. Адже грошова компенсація не поверне нашого діма, а діти на уроках фізкультури, змагання у спортивному залі будуть згадувати його. Каже, мама досі не може оговтатись від втрати сина. Вона не змогла прийти, для неї це… Хоч сьогодні вже рік, як його нема, ну для неї це велике горе, велика втрата. Завжди займав призові місця у змаганнях з тенісу. Саме такі змагання провели у школі в пам'ять про військового, розповів директор Віталій Лучанов. Був активним спортсменом, від стола тенісною не можна було відтягнути. За ініціативи школи в громаді хочуть організувати турнір на честь Дмитра Щербаня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Саджанці дубів та сосен за новою технологією вперше виростили лісівники Кіровоградщини. Жолуді садили у такі комірки, а не у відкритий ґрунт, показує головний лісничий Чорноліського лісового господарства Олег Яценко. Робив це півроку тому такий італійський конвеєр. Дана палета в мене для вирощування саме сіянців дуба звичайного. Тут знаходиться 40 комірок. Впродовж літа на цьому майданчику вмикали нову систему поливу, щоб насіння проростало, показує інженерка лісгоспу Олена Кирпа. Автоматизована система поливу, вона туманна установка, це консолі теж вони приїхали до нас з Італії, спеціально підготовлені. Є програмне забезпечення, яке час від часу проводить полив. В літній період, коли було дуже жарко, це було 4 етапи поливу. Каже, виростили 108 тисяч саджанців дуба. За рік він має вже такий доволі такий потужний вигляд, потужна коренева система. Це ми вперше запустили цю лінію. Вирощені саджанці цієї осені висадять на 30 гектарах землі. Сіянці, вирощені у лісовому розсаднику, вони, їхня приживлюваність починається від 75 в кращому випадку до 85%. Ці сіянці приживлюються 100%. З того, що садили навесні, зійшло 90% насіння сосни кримської, говорить інженерка. Сосна кримська, ми її вирощуємо для створення плантацій новорічних ялинок. Поки що в нас їх тут 39 тисяч. Будемо висаджувати. Треба обережно, щоб не розсипався ком ґрунту і не пошкодилося коріння. На цій ділянці в Олександрійському лісництві поблизу селища Пантаївка висадять 12 тисяч саджанців дуба, сказав лісничий Олександр Зінченко. Бури ми використовуємо вперше і технологія, як на мене, показує чудовий результат. Садимо на глибину 20 сантиметрів, садимо на 2 сантиметри глибше, тому що коли ми проводимо роботу буром, є воздушна пазуха.
філії заплановано заліснити 93 гектара, що становить орієнтовно 370 тисяч посадкового матеріалу. Головною породою дуб звичайний. Каже, за 7 років цю ділянку називатимуть молодим лісом. Висаджуватимуть дерева до перших заморозків. Усього цієї осені лісівники Кіровоградщини планують посадити 338 гектарів лісу. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Ви дивитеся «Суспільне Кропивницький». Підписуйтеся на «Суспільне Кропивницький» у соцмережах.